епідемічному сезоні 2012-2013 років мають циркулювати вірус грипу А Каліфорнія, вірус грипу А H3N2 Вікторія і Б Вісконсін. Скажімо так, ну, ці віруси, вони взагалі циркулювали, просто, можливо, вони себе не дуже проявили. Наприклад, А H3N2, він і в минулому році циркулював. Можливо, менше буде циркулювати грип H1N1 Каліфорнія. За даними моніторингу, який веде вірусологічна лабораторія, захворювання на грип А чи Б – випадки одиничні. Ситуацію з ГРВІ в Тернопільській області медики називають некритичною. Найкращий спосіб застрахувати себе від грипу – щеплення, кажуть медики. В області щепилося вже більше 7 000 осіб. Поки якраз такий, скажімо, рівень захворюваності не, скажімо, невеликий, то є ще можливість провакцинуватися і, відповідно, захистити свій організм від вірусів грипу. Лікарі радять пильності не втрачати. За несприятливої погоди можливе зростання захворюваності. Рекомендують медики не спілкуватися із хворими на гострі респіраторні вірусні інфекції, вести здоровий спосіб життя, вдягатися відповідно до погоди та слідкувати за харчуванням. Виснажений організм не має сил для захисту від вірусів, тому запорукою здоров'я називають відпочинок та сон.